якість житлово-комунальних послуг, створення ОСББ, законодавча база. Це ток-шоу «В темі». Говоримо про перспективи розвитку ОСББ в Україні. Сьогодні в якості експерта Альона Бабак, народний депутат України, фракція «Самопоміч». Доброго дня. Окрім того, у нашій студії представники депутатського корпусу Вінницької обласної та міської рад, а також голови ОСББ з Вінниці, Запоріжжя та Полтави. Я сьогодні беру на себе роль більше модератора. Сподіваюся, що саме голови ОСББ будуть активними і будуть задавати ті питання, які найбільше їх цікавлять. Однак, перше питання все ж таки дозволю собі. Пані Альоно, розкажіть, яка сьогодні ситуація взагалі в Україні з ОСББ? Яка законодавча база для того, щоб вони саме розвивалися? Ну, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, з самої назви ми розуміємо, що це є об'єднання, які створюються саме в багатоквартирних будинках. Їх в Україні більше 100 тисяч і, власне, створено вже об'єднань близько 30% від загальної кількості, з багатоквартирних будинків. Тобто люди, які усвідомили себе власниками житла, які захотіли об'єднатися і спільними зусиллями управляти своїми будинками, власне, їх вже 30% від загального житлового фонду. Тобто це є достатньо високий показник. Якщо брати 2015 рік, коли вводився новий закон про особливості права власності в багатоквартирних будинках, нові зміни до закону про об'єднання співвласників були внесені, то кількість об'єднань від загальної кількості будинків, власне, становила 15%. Вдвічі за цей час була збільшена кількість створених об'єднань співвласників. Люди розуміють свої можливості при створенні об'єднань, і ми бачимо, що динаміка йде позитивна по Україні. З чим стикаються, з якими проблемами? Проблеми, перше, недостатньо знань. Люди беруть такий обов'язок управляти своїм будинком, поки що не маючи достатньо знань. І тому перше, з чим люди стикаються, це з необхідністю зрозуміти законодавство. Ми будемо відвертими, що закони не є художньою літературою. Ми повинні їх читати так, щоб розуміти, про що йдеться мова. Коли мова йде про спільну сумісну власність, то кожен повинен усвідомити, що це таке за такий інститут спільної сумісної власності. А по-простому це просто дах, підвал, сходові клітки, площадки, майданчики. І це є та спільна сумісна власність. Але мовою закону звучить страшно і незрозуміло. Тобто, перше, люди знайомляться з законами, намагаються зрозуміти, що це означає для них. Далі вони стикаються з такими побутовими проблемами, як підключення до переукладання угод з енергетичними компаніями, газовими компаніями, ліфтовими господарствами і так далі. Навіть стикаються з проблемою одержання субсидій. І весь цей комплекс питань, це є, він пов'язаний, або проблеми, які пов'язані з відносинами з цими структурами, то це в першу чергу через недостатню підтримку з боку місцевих влад, таких об'єднань і створення оцих адміністративних бар'єрів для людей. Насправді, я вважаю, що дуже велика кількість проблем, пов'язаних з укладанням оцих всіх нових договорів, вона може бути знята на місцевому рівні, якщо є сильний мер, якщо є підтримка місцевої ради, якщо немає бажання зупинити створення об'єднань через різні корупційні схеми з боку міської влади, а це є і продовжується, то, власне, проблем немає для людей потім в управлінні і адмініструванні. Головне – підтримка на місцевому рівні цих процесів, щоб всі служби – і податкова, і держреєстратори, і служби соціального захисту населення, і енергетичні компанії, газові компанії, водоканали і теплоенерго відчували, що з боку місцевої влади є серйозна підтримка. Якщо це є, то проблем з функціонуванням об'єднань немає. Якщо є бар'єри адміністративного характеру, то люди воюють як з вітряками, і це є надзвичайно складно. Дозволю собі ще одне питання. Ви сказали про те, що дах, стіни – це все об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Що стосується землі? Як сьогодні, чи взагалі можливо приватизація і які умови? Ну, дивіться, ми розуміємо, що поняття нерухомість і будинок є об'єктом нерухомості, вони не існують без землі. Навіть саме слово «не рухаємо», тому що це без землі наше житло нічого не варте.
давайте будемо об'єктивними. Зруйнували будинок, людей кудись виселили, так було за старих часів. Без права власності або постійного користування на землю наше майно, як квартира або навіть нежитлове приміщення, нічого не варте. Тому, усвідомлюючи це, ми, законодавці, коли приймався цей закон, я була керівником робочої групи по підготовці законів і про особливості права власності, і по ОСББ, то ми всі розуміли, що ми маємо захистити право власності на житло, в першу чергу, через визнання в законі, що земля, прибудинкова територія є так само спільною сумісною власністю власників квартири, нежитлових приміщень. Саме для захисту права власності на житло ми записали таку норму. Водночас є поки що невизначеним механізм реєстрації цього права власності на землю. І я хочу сказати, повідомити всім, що так само сьогодні в комітеті, в нашому будівництві містобудування житлово-комунального господарства Верховної Ради, я так само почала займатися саме внесенням змін до закону по врегулюванню питання землі. І на сьогодні вже залучені і науковці, і викладачі кафедри земельного права Київського національного університету, і представники нашого інституту Діпромісто, які займаються питаннями урбаністики, місцевого планування, тому що всі розуміють, що земля під будинками, вона йде на стики законодавства земельного і містобудівного. І зараз ми намагаємось зробити так, щоб процес виділення землі, реєстрації права власності був простим і зрозумілим для людей. І щоб це відбувалося за рішеннями органів місцевого самоврядування без жодних бар'єрів. Ми зараз працюємо над цим, і тому я просто повідомляю про те, що ця робота ведеться. Сподіваюся, що ми скоро вийдемо з певними пропозиціями і рішеннями до змін до законодавства. Але на сьогодні, з точки зору закону, визнано однозначно, що прибудинкова територія є спільною сумісною власністю власників квартир і нежитлових приміщень в багатоквартирних будинках. Наразі хочу передати слово нашим головам ОСББ. Будь ласка, в кого є перше запитання? Будь ласка, тільки єдине прохання, одразу представляйтесь, і яке ОСББ ви представляєте? Я представляю Асоціацію ОСББ Запоріжжя, президент Асоціації Максим Рогальський. Розпочали за субсидії, да? Давайте більш розширимо це питання. Наразі в діючому законодавстві не врегульовано питання по пільгах на управління багатоквартирними будинками. В нас ОСББ – це форма управління, тому всі будинки, всі ОСББ управляють будинками. Наразі субсидії ми отримуємо вчасно, затримок немає, але є пільгова категорія населення, яка не отримує відшкодування пільг. Наприклад, у нас в Запоріжжі орган місцевого самоврядування в квітні прийняв рішення, щоб відшкодовувати з місцевого бюджету. Але там є моменти, які не так гарно прописані, бо ще невідомо, чи будуть вони відшкодовувати з 1 січня, чи вони будуть відшкодовувати там з 1 травня, коли вони там це рішення прийняли. Чи є намір або плани врегулювати це все ж таки на державному рівні? Можна я задам вам питання? Скажіть, будь ласка, у вас є офіційна відповідь вашого управління соціального захисту про відмову в відшкодуванні пільг на утримання будинків сьогодні або управління будинками тих людей, які проживають в ваших будинках ОСББ? Чи є у вас офіційна відповідь відмова? В нас є відповідь, що в діючому законодавстві не передбачено відшкодування пільг на управління багатоквартирним будинком. Є така відповідь? Так. Я би вас дуже просила мені цю відповідь направити разом зі зверненням, тому що насправді ситуація наступна. Дійсно, у нас близько 15 законів України, якими регулюється питання пільг на житлово-комунальні послуги для різних категорій людей. І насправді слово «утримання будинків», яке було як послуга до прийняття низки законів, згадка була про це, саме про утримання. В одному законі про пільги для чорнобильців –
І тому ми, депутати, коли приймали закон, зміни до закону про об'єднання співвласників і особливості і житлово-комунальні послуги, ми внесли зміну саме в цей закон про пільги для чорнобильців і зазначили, що слово «утримання» замінити на слово «управління» як послугу. Решта законів до цього часу не згадують оці, які надають пільги, не згадують взагалі послугу утримання будинків або послуга управління. І цього не робили ніколи за всю історію призначення цих пільг окремим категоріям людей. Згадка йшла про квартирну плату, як зазначено в законі, в Житловому кодексі і так далі. І, власне, до цього часу, навіть маючи згадку в усіх решті законів по пільгах, лише квартирна плата, хоча так послуга ніколи не називалась, управління соціального захисту виділяли субсидії на утримання, хоча в законах була згадка про квартирну плату. І сьогодні мене дивує позиція, насправді, управлінь соціального захисту, коли вони кажуть, що вони відмовляють, бо такої послуги, як утримання, не буде, а буде управління, тому що насправді в них тоді і не було підстав давати субсидію або пільгу на послугу з утримання, коли мова йшла про квартирну плату. Тому і запитала вас, чи є офіційна відповідь відмова. І я вас дуже прошу направити її на мене, як на народного депутата, з цією відповіддю. Я звернусь до Міністерства соціальної політики для того, щоб вони дійсно сказали, в чому ситуація. Бо за цією логікою відмови сьогодні вони мали би і не надавати пільг в усьому тому історичному розрізі, тому що ніколи не було згадки там про утримання або управління будинків. Мова йшла про квартирну плату, як вона зазначається в Житловому кодексі України. І квартирна плата була досить широким поняттям, яке охоплювало і управління, і утримання, і багато інших, і найм, і охоплювало людей, які живуть в гуртожитках і так далі. Тому я думаю, що це питання дійсно до уряду, і я просто прошу вас направити мені таке звернення, будемо з вами з'ясовувати, що саме відбувається зараз в ідеології нашого Міністерства соціальної політики. Дякую. До вас взагалі, як до народного депутата, часто звертаються ось власне з такими проблемами, що відмовляють в пільгах, ще щось забороняють. Постійно йдуть різного роду питання, вони як загальні, так і індивідуальні, і ми кожного разу намагаємось їх з'ясувати. Зокрема, такого звернення, де було відмовлено в відшкодуванні пільг на послугу управління, або не на послугу, а внески на управління, якщо мова йде про об'єднання співвласників, вони ж самі своїм членам об'єднання послуг не надають. Це, власне, люди зроблять внески на управління своїми будинками. І мене дивує, що управління соцзахисту відмовило. Тому давайте це питання розглянемо і спробуємо з'ясувати ситуацію. Будь ласка, ще питання. Представляйтесь. Марчук Ігор, місто Вінниця, ОСББ «Наш дім», Складська 11. Скажіть, будь ласка, в мене питання буде наступного порядку. Голова ОСББ або голови ОСББ зачасту стикаються з проблемою, яка є ключовою на сьогоднішній день. Це проблема співробітництва з непорядними членами ОСББ. Тобто створюється ОСББ, встановлюються якісь певні порядки. Наприклад, розмір членських внесків на утримання будинку або квартплата, нехай воно якось по-іншому називається. Але є непорядні, які користуються тими благами, які створені іншими членами, а не вносять внески. І тепер як з ними боротися? Є право у голови ОСББ звернутися до суду, але це настільки довга і тривала процедура, що її не кожен хоче проходити. Опускаються руки, і саме ця несплата демотивує інших людей. Тому що одні кажуть, чого я маю платити, якщо він не платить, він так же само користується цим майном, і навіщо мені платити? І тоді ця сніжником навалюється на голову ОСББ, і голова ОСББ навіть не може виконувати елементарні обов'язки, які на нього покладені. Ну, наприклад, шиферина, яка відвалиться від криші, на нього і вб'є, не дай Бог, людину, на нього складається кримінальне впровадження. Не на ту людину, яка не сплатила кошти для того, щоб відремонтувати цю шиферину, а на голову ОСББ. І голови ОСББ часто відмовляються ставати цими головами ОСББ, або відмовляються взагалі від управління цих будинків. І таким чином і створення саме ОСББ, воно теж демотивоване. Ну, приведу про цей приклад, щоб зрозуміло було. Якщо я їду в тролейбусі, наприклад, і я не хочу платити за квиток і піднімаю галас в тролейбусі, визивається наряд міліції, і на мене складається адміністративний протокол. І стягується штраф. Уже не просто розмір
квитка на проїзд, а штраф. Чому би не зробити так, і це законом вже, в принципі, дозволено, щоб голова СББ звертався до органів поліції, і органи поліції займалися вже цими непорядними членами СББ. А на сьогоднішній день поліція приїжджає і каже, ми цим питанням не курируємо, це не наше. Ну, я думаю, що законом це дозволено, тому що є цивільно-правовий кодекс, який зобов'язує рівноправно утримувати будинок, є закон про ОСББ, який зобов'язує рівноправно утримувати будинок, але держава не допомагає органами. Абсолютно, я розумію це, і це є проблема для всіх, для кожного із нас, хто живе в багатоквартирному будинку. Це ми всі з вами усвідомлюємо, що є проблема з порядними платниками і непорядними. І це є загальноукраїнська, на жаль, проблема. І коли це робили ЖЕКи, да, скажімо так, які стягували ті борги з оплати послуг на утримання, то ми розуміли, що в них є юридична служба, певні структури і так далі, і так далі. Це якась юридична особа, яка укомплектована, має в штаті людей, які можуть ходити по судах і займатися цим. Звичайно, коли ресурси наші обмежені, тому що ми самоуправляємо через об'єднання, через статутні органи об'єднання будинками, ми, зрозуміло, не тримаємо в штаті тої кількості людей і не хочемо витрачати даремно свої зароблені гроші для того, щоб боротися з нашими сусідами, можна сказати. Але з іншого боку, ми також з вами розуміємо, що є система права в державі. І тут мова йде про власність і відносини власників в утриманні свого майна. На жаль, відносини власників і питання оплати внесків – це є питання, які не вирішує жоден державний орган, ні міліція, ні поліція, ні хто би там не був. Це є майнові відносини. І тому тут тільки їх вирішують відповідно до системи влади в державі, саме суди. Я вам просто розкажу приклади, з якими зараз діляться зі мною голови об'єднань з інших регіонів України. У нас тут, правда, різні регіони, але я вам просто скажу, з чим до мене зараз звертаються люди, їхнє ноу-хау, яке вони зараз застосовують своїми недобросовісними платниками, як застосовують санкції самі люди в об'єднаннях до своїх сусідів, які не сплачують вчасно за послуги, а не роблять внески на управління. Вони кажуть, оскільки внутрішньобудинкові мережі електропостачання, їх вартість їх обслуговування ми включаємо до внеску на утримання, на управління будинком, то ми вважаємо, що якщо хтось не платить внесок на управління будинком, а відповідно не заплатив за обслуговування внутрішньобудинкових мереж електропостачання, то ми будемо його відключати від електрики. Оце такі люди рішення приймають. Спочатку це наскільки були такі... законне це рішення? Дивіться, власне через те, що логіка починається з того, що не можна отримати електрику в квартирі від електропостачальної компанії, без того, щоб електрика пройшла по внутрішньобудинковій мережі, яка є системою, яка є спільною сумісною власністю, і власне утримання цієї внутрішньобудинкової мережі електропостачання саме включається, її витрати на її обслуговування включається саме у внесок на управління, то якраз саме з цієї логіки люди вважають, що людина не може отримати в себе в квартирі, якщо вона не заплатила за обслуговування внутрішньобудинкової мережі. Логіка, здається, законна. Єдине, що необхідно, щоб це було рішення загальних зборів. Тобто просто зараз почати відключати боржника, я вважаю, не можна. Але якщо люди на загальних зборах приймуть рішення, що без оплати за обслуговування оцих систем внутрішньобудинкових часно можна відключати окремі квартири від послуги, яку не можна отримати без того, щоб вона проходила по внутрішньобудинковій мережі, я думаю, якщо це буде рішення загальних зборів, тобто більшість власників за це проголосують, то це не буде несподіванкою, це буде оформлено протоколом, це буде рішенням загальних зборів. І я думаю, що тоді це можна називати достатньо законним рішенням. Адже користування у нас є спільне,
Відповідальність за утримання спільного сумісного майна так само є спільна. Відповідно, ми приймаємо рішення, що один за одного, тобто благо ніхто не може отримати без того, щоб заплатити за користування такою системою. Я думаю, що за умови прийняття і оформлення протоколом загальних зборів такого рішення можна було би і впливати на боржника без подання до суду, а через відключення від тої чи іншої системи. Це є така зараз такий майновий вплив не застосуванням органів поліції і так далі, які не мають відповідно до законів про Нацполіцію і так далі, не мають повноважень врегульовувати майнові питання між співвласниками. Але тут, якщо це мова йде про утримання спільного майна і хтось не платить, то я вважаю, що можуть приймати на загальних зборах власники таке рішення, що це вони будуть застосовувати такі санкції. Якщо це буде на це загальна згода, я думаю, що можна. А що робити з боржниками, які заборгували за ремонт центральної каналізації? Як його відключити від мережі? Система Спрут Полтава. У нас тут є представники Полтави. Знають, як Полтавський водоканал розробив і запатентував систему Спрут, якою заводять через підвал спеціальну блокуючу установку, яка заходить конкретно в конкретну квартиру, яка заборгувала за каналізацію, і закривають каналізацію. Це є система, яка також працює сьогодні в Україні. І люди дійсно не відключають, звичайно, всю каналізацію від цього будинку, бо люди платять. Є абсолютно добросовісні платники, але є люди, які просто... Розумієте, те, що я зараз кажу, це я вам кажу про інструменти, які сьогодні в Україні вже застосовуються. Але ми ніколи не повинні забувати про те, що кожен випадок індивідуальний. І може бути абсолютно... підставна несплата людиною за ту чи іншу послугу. Тобто людина мала всі підстави для того, щоб не платити. Або вона подала акт про неякісну послугу, або ще щось. І просто людина відмовляється платити через те, що вона вважає, що й була послуга неякісна. І якщо у нас з вами на руках акт, претензія цього споживача за неякісне надання тої чи іншої послуги, ми повинні на це зважати. І я думаю, що сьогодні, якщо ми маємо ефір, якщо ми це транслюємо для людей, і для того, щоб всі усвідомлювали, що відбувається, ми повинні говорити про те, що в першу чергу має бути захист права споживача на звернення про неякісну, не в повному обсязі надану послугу. І ми повинні говорити про те, що люди повинні знати свої права як споживачів. Закони України, зокрема закон про житлово-комунальні послуги, говорить про те, що споживач, який не задоволений якістю, кількістю послуг, повинен оформити акт претензію. У певному порядку оформити такий акт. І вже далі має бути реагування. А вже далі, якщо не було такого акту, тобто ми не бачимо підстав для неоплати, або, можливо, людина бідна, і вона в якийсь спосіб не зрозуміла, як оформити субсидії, в неї були якісь індивідуальні ситуації, то я спочатку вважаю, що ми повинні допомогти цій людині звернутися до служби, до управління соціального захисту, зробити все для того, щоб реструктуризувати заборгованість, зрозуміти, в чому причина була цієї заборгованості. Але ви один одного знаєте. І якщо немає підстав говорити, що послуга неякісна, не в повному обсязі, або людина бідна і не мала допомоги в оформленні субсидій, тобто, що це є інша категорія людей, які просто ігнорують і не платять, то до них можна і говорити про застосування певних жорстких санкцій. І я думаю, що це можна загальними зборами оформляти через рішення. Тобто, якщо раз, два, три виконана, да, і людина все зробила, то це одна річ. А якщо просто є безсовісна, скажімо так, несплата, то тоді можна застосовувати санкції. Будь ласка, ще питання. Пані Альона, доброго дня. Полтава, голова асоціації ОСББ «Відповідальність, справедливість, єдність» Полтава. Скажіть, будь ласка, от з приводу відключення саме від електропостачання по мережам, ми так само з цією практикою трішки знайомились і знайомились з судовою практикою. Буквально в квітні цього року апеляційний суд, Верховний суд України визнав
протиправним дії ОСББ, одного з ОСББ, яке от таким чином відключило споживача і навіть там при, ну, визначило 10 тисяч сплатити, там відшкодування і так далі. Скажімо так, для того, щоб все-таки допомогти ОСББ з роботою з такими недобросовісними платниками, чи не збираєтесь ви, можливо, там в комітетах, в робочих групах, можливо, якісь внесення змін в законодавство, щоб, ну, спростити хоча б для ОСББ порядок подачі в суд. Ну, наприклад, звільнити їх від оцих, ну, позовних комісій, да, які на сьогоднішній день там 1600. От уявіть собі, є список збожників, їх там 5-6 чоловік. По кожному з них потрібно подати індивідуально. Тобто у нас, ми знаємо, є категорія населення, це інваліди, які звільнені від таких сплат комісій. Чи не можна в, так само внести ці зміни? І якщо дозволите, ще друге запитання. Ми говорили про те, що от ОСББ починається з того, що співвласники усвідомлюють свою власність. І от коли вони на перших кроках в створенні ОСББ роблять ці кроки, їм необхідно прийняти цей будинок в управління. Так, як ми це знаємо з останніх постанов, наприклад, 301, яка регулює списання будинку і прийняття. В новому законі про житлокомунальні послуги вже передбачена відповідальність за непередачу документації. А що робити тим ОСББ, які, ну, скажімо так, активно з 2015 року до червня цього року, коли вступить в дію вже новий закон і відповідальність, що робити цим ОСББ, яким не передали документацію, які, по суті, є в Полтаві ОСББ, яким передали інвентарні книги, і все, більше нічого, ніяких схем, ніяких внутрішньобудинкових мереж, ніяких паспортів на будинок. Тому що це питання коштами потім лягає на співвласників. Зараз от в Полтаві, наприклад, за виготовлення техпаспорту там суми можуть сягати і 20 тисяч гривень. Тому у мене запитання, чи буде якось врегульовано це питання? Ну, вас поставили мені декілька запитань. Да. А дивіться, ви спочатку пояснили про те, що є судові рішення про незаконність. Тому я і сказала, що питання утримання спільного майна лише регулюється загальними зборами. І відповідно, якщо не було рішення загальних зборів про те, що вони за неоплату внесків на, ви розумієте, є в нас, тут треба оформляти, треба дивитись на цивільний кодекс, який дозволяє припинення надання послуг у разі припинення. Тобто ми можемо з вами говорити про припинення. Тут багато юридичних деталей, які треба врахувати, перше ніж приймається рішення загальних зборів. Але право на припинення постачання тої чи іншої послуги завжди є. Вам, ну от якщо ви за хлібом йдете в магазин, ви раз не заплатили за хліб, другий раз, вам взагалі хліб в магазині дають безкоштовно? Не дають. Припинення. І мова йде про те, що ми говорити повинні про припинення надання, але всі ці рішення мають прийматися загальними зборами. Тут не може бути такого, що голова правління собі вирішив і зробив. Ні. Кожен з нас хоче бути захищеним як власник від якихось незаконних дій. Відповідно, кожне наше рішення має бути детально вивчено з точки зору законодавства, цивільного законодавства і всіх, і господарського, і так далі, і так далі. І ми мусимо такі рішення приймати, які би були дійсно в межах українського законодавства. Це перша річ. Друге, ви сказали, чи не розглядають депутати спрощення процедури подання до суду. Розглядають. Я особисто подала таку пропозицію голові комітету, який від фракції «Блок Петра Порошенка», який очолює комітет правовий, пан Княжицький. Я подала йому, я сказала, я як опозиційний депутат «Самопомочі» готова не подавати індивідуально це. Я заради того, щоб це було для людей, я передаю цю законодавчу ініціативу на правовий комітет. Будь ласка, головне, внесіть зміни в закон про про судоустрій, те, що ви даєте право звільнити від судового збору об'єднання співвласників. Ви самі щойно сказали, що право є у індивідуальних осіб, у дітей на отримання аліментів, у сиріт, у інвалідів. Тобто законодавство на сьогодні говорить про те, що звільняється від судового збору
особи, люди, які є незахищеними. Коли ми говоримо про об'єднання співвласників, це юридична особа. Закон не говорить про те, що юридичні особи, якісь, будь-які в Україні, звільнені від права не платити судового збору. Тобто це є суттєва філософська зміна до законодавства, яку правовий комітет повинен розглянути і пояснити. Коли приймалась реформа судова, то, власне, говорили про те, що судова система має бути, ну, самозабезпечена. Ми розуміємо, що це окрема гілка влади. І для того, щоб вона жила на самоутриманні, вона має існувати за рахунок оцих судових зборів. І, власне, якщо ви дійсно довели, що боржник просто так не платив, то з нього і стягується потім, по факту, і судовий збір, і штрафні санкції, і так далі, і так далі. Тобто, теоретично, якщо ми доведемо, що ця людина просто так не сплачувала, то з неї потім мали би стягти ці кошти. Але ми всі знаємо реалії життя, і ніхто не хоче ходити в суд, ніхто не хоче платити і потім чекати роками, коли виконавча служба стягне ці кошти. Ми з вами живі люди і цього не хочемо. Тому я подала таку законодавчу ініціативу. Я думаю, що от ще раз після нашого такого з вами спілкування, я ще раз підійду до голови комітету і запитаю його, чи, коли він бачить можливість подання. Він сказав, що навряд чи як окрема законодавча ініціатива це пройде, але коли буде декілька пропонувати змін до закону, то він разом з ними і спробує подати саме цю законодавчу ініціативу. Я думаю, що кожен з нас, ну, розуміє, чому ми хочемо такої унікальної ситуації для об'єднань, хоча вони і є юридичними особами, а не їх не можна прирівняти до інваліда чи дитини без аліментів чи ще щось. Тому я вас чую, я вже зробила ці кроки. Будемо чекати того моменту, коли більша кількість буде пропозицій до змін до закону. І я ще раз на наступному, навіть буквально тижні пленарному, зобов'язуюсь підійти до голови комітету і ще раз нагадати йому про те, що нам треба рухати цю законодавчу ініціативу. Я думаю, що треба це робити. І по документації, якщо... Дивіться, стосовно документації, я вам навіть наведу приклад Києва. В місті Києві я знаю, що були ЖЕКи, в яких навмисно спалили документацію. Поясню, для чого. Для того, щоб забрати підвали. В місті Києві це дуже цікавий об'єкт для прихватизації. І коли немає документів, то не можна довести, що це допоміжне приміщення, яке не підлягає приватизації. Легко сказати, що це не житлове, яке ми можемо зараз оформити на територіальну громаду міста Києва, а потім продати комусь. Тому ми з вами не застраховані від будь-яких випадків і ситуацій, які є. І, на жаль, нам просто важко управляти будинком, не маючи технічної документації. Але це не є, ну, той бар'єр, який не дає нам можливості. От не маєш документації, якось ЖЕК управляв цим будинком, не маючи цієї документації. Управляв, гроші збирав, все нормально. А раптом ми стали управляти самі цим будинком, і от просто ми нічого не можемо зробити, не маючи цієї технічної документації. Тому я думаю, що управляти будинками треба, незалежно від того, чи є ця документація, чи немає. Звичайно, продовжувати вимагати від попереднього того балансоутримувача, який в нас був, передачі цієї документації, чекати через місцевих депутатів. От у нас тут представники депутатів, але, правда, тільки від об'єднання «Самопоміч» міських. Я думаю, що всіх депутатів треба підключати, незалежно від політичного приналежності, в когось один депутат, в когось інший. Набирати критичну масу цих депутатів і вимагати включення в бюджет міста фінансування на відновлення технічної документації по тих будинках, де цієї документації немає. Це сьогодні, я вам скажу, що є, наприклад, Запоріжжя те саме. Я знаю, що там через тиск депутатів, і так само в нас там є Олег Корольов, наш депутат, який член комісії житлової, він так само ініціював разом з депутатами інших політичних сил, які є в місті, внесення змін до програми бюджетної, міської, по фінансуванню відновлення технічної документації по тих будинках, де документації немає. Тому, шановні, використовуйте вашу силу народу, ваше виборну
силу вас вибирати своїх депутатів, яких ви хочете, і рухайте ці справи. Тисніть на ваших депутатів і вимагайте, щоб вони... А от зараз перед виборами десь там ближче. Ой, повірте, будуть всі вам обіцяти дуже багато. Тому використовуйте це і вимагайте від них включення в міські бюджетні програми, фінансування, відновлення саме цієї технічної документації. Говорити про закон, розумієте, ну штраф, ну заплатять вони штраф, а вам від того що? Все одно ж документація не з'явиться, ви розумієте? Я, наприклад, розумію, що краще вимагати через наші важелі впливу такі, навіть виборні, і тиснути на ті органи, які дійсно виділяють фінансування на відновлення документації. Це моя така особиста позиція, тому що штрафи, ну заплатять вони штраф в бюджет, а вам від того що? Все одно документація не з'явиться, тому я от думаю, що треба так рухатись. Ще питання? Так, є питання. Ельвіра Мрясова, голова правління асоціації ОСББ Вінниччини. Дуже багато питань нам задають, коли там дзвонять консультуватись, люди, які не хочуть по якимось причинам створювати ОСББ. Так. Вони також мають право на існування, для того і 417 закон, там все врегульовано, але великий прямо шквал запитань з приводу землі. Ми сьогодні торкалися з приводу приватизації землі. Люди переживають, що якщо їм буде назначено управитель, то цей управитель, там фірма, там товка, ФОП, вони зможуть приватизувати землю під будинком і навколо будинку на себе. Ось це, ну, це такий, скажімо так, міф, чи можете ви розсіяти, чи можна це, чи це є десь в законодавстві, що цього неможливо зробити. Якщо це неможливо зробити, то дивіться, абсолютно законне право людей не створювати об'єднання співвласників. Ми не позбавлені права управляти своїм будинком, не створивши об'єднання. Ми все одно можемо зібратись на загальні збори і приймати рішення стосовно управління нашого будинку. Тобто об'єднання – це лише один із інструментів, який, я можу сказати, спрощує управління будинками. Чому спрощує? Тому що ми з вами, як юридична особа, створивши об'єднання, ми відкриваємо рахунок в банку. Всі наші внески не йдуть через якусь там непонятну юридичну особу, товку і так далі, і так далі. Вони йдуть на наш рахунок об'єднання. Вони не обкладаються податком на додану вартість. Ми є неприбуткова організація, як об'єднання співвласників. Нам вигідніше управляти нашими внесками, маючи наш окремий рахунок. Більше того, я звертаюся до всіх людей, які сьогодні не готові створювати об'єднання. Ідуть величезні програми фінансування енергоефективності в житловому фонді. Ми, депутати, з урядом, тут я можу сказати, що це було рішення спільне і депутатського корпусу, і уряду, по тому, щоб створити фонд енергоефективності, державний фонд. Цей фонд буде фінансувати термомодернізацію будинків, тобто втеплення будинків, енергозаходи і так далі, залучаючи кошти європейських донорів, грантові, безкоштовні. 50 мільйонів євро в цьому році вже отримала Україна фінансування на такі заходи. Зрозуміло, що не маючи рахунку на конкретний будинок, куди ці гроші дати, люди просто не зможуть скористатись вигодами від такого фінансування. І державного фінансування, і фінансування донорів. Тому з точки зору нашої з вами вигод і перспектив в отриманні отакого грантового і бюджетного фінансування, нам краще з вами об'єднуватись в юридичну особу, відкривати рахунок і самим управляти цим рахунком. З цієї точки зору нам це вигідніше. Але коли ви сказали, що дійсно люди відмовляються, але в них є застереження, що якийсь управитель прийде, якого нам призначать, це перший міф. Закон про житлово-комунальні послуги вносить зміни до 417 закону з 10.06, де написано, що орган місцевого самоврядування нікого нам не призначить без нашої з вами згоди. Навіть для того, щоб люди звернулись до мера і сказали – призначте нам управителя, мер сам цього не зробить без нашого з вами рішення. Тобто так чи інакше, нам з вами, як власникам, треба буде зібратись, провести загальні збори і сказати, ми
не можемо самі собі призначити управителя. Ну, не знаємо, не бачимо, хто, що, як, не довіряємо тим, хто є. Ми приймаємо рішення звернутися до нашої мерії, щоб вона нам призначила управителя за конкурсом. Тобто, перше, ніхто без нашої згоди нам нікого не призначить. Це перше. Друге, якщо навіть нам когось і призначать, ще до 10.06 був оголошений конкурс, чи ще що це могло бути, то навіть такий управитель, користуючись діючою нормою закону 417, з чого ми з вами починали, що земля включена до спільної сумісної власності власників будинків, квартир і так далі, і нежитлових приміщень. Тобто не можуть навіть на основі цієї норми закону нікому іншому нашу землю віддати. Вона не виділена в натурі, вона не закріплена, не за, як, ну, не зареєстрована десь в якомусь кадастрі. Але якщо це є прибудинкова територія, навіть будь-де, ну, в розумінні того, що вона має бути під будинком, її нікому віддати не можуть. Тому що є чітка норма закону для захисту прав власників. Тому, шановні друзі, управителя, більше того, управителя не можуть призначити, ну тут мова йшла про те, а от призначили навіть на рік, а потім раз і скористалися цією можливістю, і там хтось рейдерством захопив цю землю. Друзі, звертайте увагу на те, що перше, земля, навіть коли буде якийсь призначатись, чи ми самі вибираємо цього управителя, ми повинні розуміти, на яких підставах ми навіть з вами будемо платити внесок на прибирання прибудинкової території. Де та прибудинкова територія? Де її межі? Хто її виділив? На підставі якого документу? Якщо орган місцевого самоврядування навіть проведе конкурс, хай за нашою з вами згодою, за зверненням, і там буде зазначено, що той новий управитель повинен прибирати якусь прибудинкову територію, ми вже з вами можемо звертатись до органу місцевого самоврядування і казати, де рішення, де ви виділили, коли ви прийняли рішення про виділення і встановлення меж цієї прибудинкової території. І я думаю, що і тільки тоді ми з вами будемо погоджуватись на прибирання такої прибудинкової території. Ясно, що ми не хочемо безладу, ясно, що ми не хочемо бардаку, бруду в наших, біля наших будинків, але ми хочемо законних правил гри. Покажіть нам цю територію. І якщо ви, орган місцевого самоврядування, виділили її для прибирання, значить ми розуміємо, що це є наша прибудинкова, яка нам відповідно до закону буде в свій час після певних процедур закріплена офіційно як право власності. Тому, шановні друзі, я думаю, що ми маємо бути пильними в цих питаннях, але з точки зору закону є запобіжники для того, щоб такого захвату і рейдерства не було. Що стосується управлінських компаній, чи є вже розроблені договори, якими вони мають бути? І що там має бути відповідно прописано? Абсолютно. Закон так само ще дав один із інструментів для захисту людей, які вперше будуть реалізовувати своє право на управління і на розпорядження своїм майном і почнуть самостійно обирати управителів. Не маючи такого досвіду, звичайно, треба було дати документ, такий як типовий договір. Цей типовий договір сьогодні вже є на сайті Міністерства регіонального розвитку будівництва і житлово-комунального господарства. Вже до нього сьогодні подаються пропозиції як до регуляторного акту. І це буквально скоро всі ці пропозиції і зауваження будуть узагальнені і буде переданий проєкт цього договору на Кабінет міністрів для затвердження. Я як депутат профільного комітету вважаю, що ми будемо робити все для того, щоб тиснути на уряд, щоб якомога швидше цей документ був прийнятий. Тому що це є вже ненормально, що люди стільки часу чекають від уряду прийняття базового документу для реалізації своїх прав як власників. Це є просто вже ненормально, що стільки років, 26 років незалежності, 27 буде в цьому році, да? Тобто люди чекають можливості реалізувати своє право не через об'єднання. Створюють об'єднання співвласників – це не питання. Люди вже беруть і управляють. Але не всі готові, ви праві, не всі можуть. Тому люди чекають хоча б того інструменту, договору, для того, щоб самостійно обрати собі управителя. Тому ми очікуємо, що до 10.06 уряд
мусить прийняти цей документ. Це правила надання послуг з управління і типовий договір. Зараз закінчується термін його розгляду на сайті Мінрегіону, і після цього має бути поданий вже на Кабмін на затвердження. Тому будемо робити все для більшого тиску на швидше пришвидшення розгляду цього прийняття цього документу. Будь ласка, ще є питання. Є питання. Доброго дня. Фурман Роман, департамент житлового господарства міста Вінниця. Не можу абсолютно погодитись думкою гостя, народного депутата, повернутися до технічної документації. Ми всі чудово розуміємо, що цей житловий фонд, власником колись його була держава. Тобто на сьогоднішній день держава самовідсунулася від відповідальності за цю технічну документацію. Ми можемо довго дискусувати і шукати крайніх відповідальних за збереження цієї документації, але... Перше питання, чи вона взагалі була в наявності, виготовлена? І на сьогоднішній день, якщо є приклад чи практика, гірка досвід роботи в Києві з приводу маніпуляції з допоміжними приміщеннями, ну, ми всі чудово розуміємо, що в ЖЕКів є один із примірників, в кращому випадку, цієї інвентарної справи. Це ж ЖЕКи і спалили. Правильно, так. І другий примірник залишається, зберігається в БТІ, в архівах. Вона є наявна в документації. На мій погляд, у нас в місті Вінниця досить є також приклади про відсутність цієї документації. Ми не можемо когось звинувачувати в її знищенні цієї документації, але її немає. Перше, на державному рівні не визначений чіткий перелік документів, який має саме бути в наявності, яку саме документацію передати. Оскільки, коли ми говоримо про відповідні правила, де там близько 20 позицій, пунктів технічної документації, в тому числі і державні акти наведення в експлуатацію. Їх немає. Яким шляхом її відновити, цю документацію? На мій погляд, правильно було б і справедливо на державному рівні заборонити виконавцям послуг, тобто відповідним обленергам, водоканалам, не вимагати цю документацію, оскільки ми говоримо про існуючий об'єкт. Тобто якось до цього часу цей будинок обслуговувався і надавалися ці послуги йому. Можливо, таким краще шляхом на державному рівні вирішити питання? Я дякую вам за цю пропозицію, тому що вона дуже конструктивна. Стосовно того, що дійсно стільки часу обслуговували ЖЕКи комунальні, і ніяких проблем у газовиків або енергетиків не виникало. Раптом люди взяли ОСББ, і тут давай їм цю документацію, ну просто застрілісь, і інакше ми ваш будинок не підключимо. Ні до газу, ні до електрики. Це правильно. Я думаю, що треба подумати, і я вас запрошую до того, щоб ви подумали, в який цей ми закон мусимо внести зміну, для того, щоб сказати, що не вимагати документації. З іншого боку, ми всі з вами, всі, і ви як представники міської влади, і ми як депутати, і ми як споживачі, всі, ми зацікавлені в наведенні порядку, щоб ми розуміємо, що це є об'єкт, який споживає електрику, об'єкт, який споживає газ, значить, має бути проєктна документація. Це є нормально. Якщо ви кажете, що законодавець не дав перелік чіткої технічної документації, то я вам, як людина, яка була головою цієї робочої групи, абсолютно чітко можу сказати, чому не дали. Тому що ми знаємо, що це є підзаконний акт, зокрема, 76-й наказ про правила утримання будинків споруд, де чітко було зазначено всі роки існування української держави, що має робити той, хто обслуговує житло. Він повинен ввести технічну документацію, внести в неї зміни вчасно, і там був весь перелічений, і до сьогоднішнього дня є весь перелік цієї документації. Тому законодавці вважали, що люди і місцеве самоврядування знають про існування правил надання таких послуг і розуміють, що перелічено. Там є і весь цей перелік того, що включається в таку документацію. Тому ми не бачимо проблем в тому, що зараз сказати, немає чіткого вичерпного переліку. Беріть 76-й наказ і це є ваше рішення. От тут, а що стосується держави як попереднього власника, то так само я вам можу сказати, що був закон 1992 року про приватизацію державного житлового фонду. І цей державний житловий фонд спочатку був переданий у власність місцевих рад народних депутатів, місцевих депутатів, так було це передано. Тобто держава спочатку передала свій державний фонд, як єдиноосібний власник держава, передала до місцевих рад. І потім оці місцеві ради взяли їх на баланс, ці будинки, і до цього часу ми їх називали будинки імені комунальної власності, бо з якихось то підстав місцеві ради взяли собі, і ЖЕКи взяли на баланс ці будинки.
Тобто стали попередніми для людей балансоутримувачами саме місцеві ради. І коли ми кажемо, що відновити документацію повинен попередній балансоутримувач, то ми розуміємо, що держава в свій час передала до місцевих рад, а місцеві ради поставили на баланси ЖЕКам, і тепер треба місцевим радам виконувати свій обов'язок – відновлювати цю документацію. Дискутувати з цього питання ми можемо з вами хоч будь-скільки, але ви дали в кінці кінців конструктивну пропозицію, що ми не повинні, перше, тобто позиція така, і це абсолютна позиція сьогодні народних депутатів, що не можуть самоусуватись попередні балансоутримувачі від відновлення документації, це раз. Друге, і ми бачимо приклади органів місцевого самоврядування, де це роблять, фінансують, взяли просто, склали інвентарні переліки всіх будинків, показали, яка документація є в наявності, якої немає, прийняли рішення місцеві бюджети внести зміни, щоб кожен будинок якусь частинку цієї документації отримав в повному обсязі, докомплектувати. Але я думаю, що нам треба з вами спільно все ж таки подумати, і я вас дуже прошу допомогти в цьому і дати пропозицію, куди нам треба внести зміну для того, щоб в який закон, щоб сьогодні дійсно енергетики і газовики до відновлення цієї документації не викручували людям руки, не ставили ультиматумів, адже ми живемо в одній державі і всі маємо одну історію, і треба на неї зважати і розуміти реалії. Я дуже вас прошу і думаю, що це була прекрасна, конструктивна пропозиція. Дякую. У мене ще одне запитання з приводу прийнятого закону України про житлово-комунальні послуги восени 2017 року. Він чітко дав зрозуміти, що 10 червня 2018 року він вступає в дію і він вже скасовує послугу утримання будинків, споруд та прибудинкових територій, ну, в народі говорять квартплата, натомість вводить нову послугу з управління житловим будинком. Абсолютно погоджуюся, є справедливе і за цим майбутнє, за управління. Оскільки ми через реалізацію цих законів, відповідно нормативних актів, маємо віднайти відповідального власника, свідомого власника, який має опікувати своїм спільним неподільним майном і таким шляхом управляти ним. Або через створення ОСБ, або ж через передачі функцій певних управлінським компаніям з управління. Так. Але на превеликий жаль, на сьогоднішній день ми маємо вже кінець травня місяця, тобто через 10 днів ми усвідомлюємо, що має вступити в дію закон. У нас в місті Вінниці значна кількість мешканців багатоповерхівок. Вам було вже згадано в ефірі, лише тільки 30% житлового фонду створили ОСБ. Тобто ми розуміємо, що 70% житлового фонду не мають бажання поки що створювати ОСБ. Вони або ж самостійно визначаться з формою управління, або ж на управління їхнім будинком буде призначено конкурс. Є проблема з відсутністю підзаконної нормативної бази щодо його ефективної реалізації цих законів. У нас мешканці міста Вінниці вже значна кількість визначилась форму управління, обрала собі управлінську компанію, здебільшого це ті ж самі підприємства, які обслуговували сьогодні цей житловий фонд. Але питання в договорі. Ми всі розуміємо про те, що якщо до 10 червня 2018 року не буде укладено на відповідний багатоквартирний будинок договору з управління, або не буде створено ОСБ. Цей будинок має всі шанси позбутися управління і обслуговування його. Тобто, як результат, ймовірне обмеження електроенергії на освітлення місць загального користування відповідними обленергами. Дивіться, робота ліфтів зупинена. Розумію. Ви знаєте, що я не хочу переводити в політичну площину питання розроблення урядом підзаконних актів вчасно, але, на жаль, ми мусимо сьогодні визнати, що не були мобілізовані ресурси достатні управлінські на рівні Кабінету міністрів, ми говоримо через міністерство, але як загальний орган, для того, щоб дійсно за 6 місяців підготувати і прийняти всі підзаконні акти, які треба. Водночас я так само усвідомлюю, як людина нормальна, абсолютно адекватна, що це є величезний обсяг цих підзаконних актів, який закон
вимагав розробити. Там декілька форм управління, верніше, і форми управління будинком, і декілька моделей відносин з комунальними підприємствами. Тобто це величезний обсяг роботи. І якщо говорити, що ці типові договори, вони затверджуються Кабінетом міністрів, то ми розуміємо, що ці всі договори проходять процедуру узгодження з усіма центральними органами виконавчої влади, тобто з усіма міністерствами. Тобто спочатку розробляють, погоджують, вивішують, отримують зауваження і потім направляють на Кабмін на затвердження. Тобто тут є питання в тому, що не були мобілізовані ресурси вчасно і процес затримується. Водночас, щодо наших управлінських компаній. От дивіться, сьогодні ЖЕК обслуговує, ЖЕК, будь-хто, будь-товка якась, обслуговує будинок. І з людьми укладені договори на утримання будинків відповідно до діючого закону. Вступає в дію новий закон 10.06. Послуги утримання немає, але у нас залишається діючий договір утримання. І якщо немає договору нового на управління, чому повинні припинити компанії виконання цього договору? Я би сказала, тільки одна причина – субсидії і пільги. Але це питання вирішено. Кабінет міністрів спочатку зробив, а потім виправив свою помилку буквально пару тижнів тому. Вони сказали, що субсидії будуть продовжуватись виплачуватись на послугу утримання до 1 січня 2019 року. Тобто цей перехідний період для людей, які є вразливими, які сьогодні на субсидіях, фактично буде охоплений. А я думаю, що за цей час я взагалі думаю, що до 10 червня постанова має бути прийнята з типовим договором. І ми повинні не відкладати вже введення в дію по послузі управління. Однак, ми сьогодні, депутати, ми розглядали на минулому комітеті те, щоб, можливо, внести окремі зміни до закону. Але не відтерміновувати введення його в дію, а просто дати можливість вибору людям управителів до 1 січня, вибору моделі відносин з підприємством водопостачання, теплопостачання до травня місяця, тобто закон вводиться в дію, і написати, що на цей перехідний період діють умови діючих договорів на утримання, а ціна цих послуг не змінюється, окрім індексації на окремі складові витрат. І щоб органи, які уповноважені робити цю індексацію, мали можливість це зробити. Щоб в заручниках не тримати, там електрика змінилась, чи мінімалка змінилась, чи ще щось. Проіндексувати тільки окремі складові витрат. І я думаю, що ми зараз спробуємо виписати таким чином перехідні положення, щоб дійсно нікого не тримати в заручниках, але і не затягувати з дійсно реформою і введенням в дію закону. Тому що, повірте, стільки людей сьогодні звертаються з усієї України, які кажуть, нам отак уже набридли нав'язані управляючі компанії. Я не кажу, що Вінниця, ми завжди про присутніх не говоримо. Я кажу про те, що є величезна кількість людей, які відчувають себе абсолютно незахищеними в сьогоднішніх умовах і в заручниках від відсутності оцих типових договорів. Вони кажуть, доводьте ви вже цей закон в дію, давайте ви вже нам типовий договір, ми хочемо самі вибирати собі управителя. І я думаю, що ми вже морального права після 26 років незалежності не маємо позбавляти власників законного, конституційного права на власне управління своїм майном. Тому я думаю, що можливо з такою відтермінувальною по прийняттю вибору управителя нормою і закріпленим в законі формулюванням, що діють до цього часу діючі договори і ціни, то я думаю, можливо, ми цю ситуацію виправимо. Можливо. Я дуже на це сподіваюся. На жаль, ефірний час добігає завершення. Наостанок, можливо, ще одне питання. Пані Олена, коротко одне питання. Я вам охарактеризую ситуацію, а ви можете дати відповідь, можливо, є інструмент законодавчий вже виготовлений, готовий. Ситуація. За останні 10 років, з моменту створення ОСББ, ми не бачили власників однієї з квартири. Ми звертались в БТІ, нам не дають цю інформацію, тому що це секретна інформація, приватна інформація, не можуть її розкривати, хто власник цієї квартири. Ми не можемо знайти цього власника квартири вже на протязі 10 років. Будинок утримується, вони не приймають участь в утриманні будинку. Це ладно, це вже приїхали. Але в квартирі утечка газу. Добре була технічна можливість відрізати ту квартиру від газу. Потім визначили, що в квартирі є утечка води, втрати по загальнобудинковому лічильнику. Була технічна можливість, відрізали від води.
Зараз усохлись вікна, боковий дощ, залило два поверхи нижче тієї квартири. Ми не можемо туди потрапити навіть з міліцією, з участковою міліцією, з пожежниками. Але у нас це є фундаментальна вимога для управління будинком. Це реєстр прав, реєстр власників, які повинні бути відкриті для інших співвласників, для того, щоб люди могли проводити спільні збори. Квартира приватизовувалась до того, як був створений реєстр. До введення реєстру. Але тоді, я вам скажу, мене, у вас що, БТІ приватне? Ні, вінницьке БТІ. Ну то, послухайте, в місті Києві я в своєму будинку, як член ініціативної групи, подала звернення на орган місцевого самоврядування. Орган місцевого самоврядування звертається до Центру надання адміністративних послуг. І мені надають послугу по тому, що мені дають перелік власників квартир і нежитлових приміщень в моєму будинку. Вибачте, це є ваше законне право, це не приватна інформація. Це обов'язкова для управління будинком інформація про цього власника. Ви маєте на увазі, де він є, той власник? Квартира була приватизована до створення реєстру. Правильно, ну БТІ, ну, комунальне БТІ. Значить, орган місцевого самоврядування повинен сказати чи по вашому ходатайству про те, що треба надати інформацію, щоб БТІ надало вам інформацію про цього власника для управління. А ви інакше позбавляєте його права. Не надають, не надають. Вони обґрунтували законодавчі, що законами там передбачено. Вони не мають права надати мені. Ну, це є дуже дивна інформація, тому що без цього фундаментального права інших власників на отримання інформації, хто є власником сусідньої квартири, не можна управляти будинком. Тому це є обов'язково. Більше того, якщо ми кажемо про відкритість взагалі реєстрів, то яке про приватне право? Вам же не говорять про те, що там треба сказати, скільки там дружин, чоловіків, дітей і так далі у того власника. Це мова йде про питання управління майном. Спільним. У вас має бути інформація про цього власника. Ім'я по батькові, про площу, яку займається приміщення, для того, щоб ви приймали рішення на загальних зборах. Можливо, адреса проживання. Він не проживає в даному будинку. Не проживає ніхто в даній квартирі. Вони ж десь проживають. Пуста квартира стоїть взагалі. Ну, то просто, ну, якщо немає власника, то забирайте її ту квартиру і все, і до побачення. Ну, що це за ситуація? Ви знаєте, ну, ви можете нам допомогти? Коли в Києві, ні, не поможе. А хто буде в тюрмі сидіти? Ні, ну дивіться, ну от якщо немає власника, то питання, це що, безхазяйне майно, оголошуйте, що воно безхазяйне по процедурі і говоріть про те, що зараз немає власника на це житло. Оприлюднюйте по всій процедурі, як безхазяйне майно і вперед по процедурі. А як тільки інакше оголосите, власників воно знайдеться багато. Воно буде на воно в усіх засобах інформації, ви оприлюдните в певних, тобто ви пройдете всю процедуру оголошення, що майно є безхазяйним. І треба щось з ним робити. Ну а як? Я думаю, власник знайдеться. Дякую. Дякую, панове, вам за увагу. Нашим телеглядачам я нагадаю, що сьогодні ми говорили про ОСББ. Думаю, питань залишилось ще багато, однак наш ефірний час вичерпано. Це було ток-шоу «В темі». Будьте в темі і ви.